Стало відомо, хто представлятиме країни на саміті Кримської платформи. 44 іноземних делегацій, які приїдуть до Києва 23 серпня, 14 представляють глави держав та урядів. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Так, Латвію, Литву, Естонію, Польщу, Словаччину, Угорщину, Молдову, Словенію, Фінляндію представлятимуть президенти. Також у Кримській платформі візьме участь президент Європейської ради. На рівні прем'єр-міністрів будуть представлені Румунія, Грузія, Хорватія та Швеція. Дві держави, Швейцарію та Чеську Республіку, представлятимуть глави парламентів. Ще 14 країн делегують на саміт міністрів закордонних справ. Це, зокрема, Туреччина, Франція та Німеччина. Від Великої Британії та Португалії будуть міністри оборони. США представлятиме міністр транспорту, який є особистим посланцем президента Джо Байдена. 7 держав делегують своїх послів. Європейську комісію представлятиме віце-президент Валдіс Домбровскіс. НАТО – заступник генерального секретаря. Рада Європи і ГУАМ будуть представлені на рівні генеральних секретарів. Незалежно від рівня представленості, ці країни стають засновниками Кримської платформи як держави. І сигнали, озвучені під час Кримської платформи, та зобов'язання, взяті за результатами саміту, мають рівнозначну силу для держави, незалежно від того, чи зробив це президент, чи уповноважений державою посол відповідної країни. Головне – це кількість учасників, які представляють цілісно свої держави. Саміт 23 серпня – лише початок роботи Кримської платформи. Як зазначив Дмитро Кулеба, декларація про наміри, яку оголосять на саміті, буде відкритою і до неї зможуть приєднатися й інші країни. А завдання самої платформи – створити міжнародну коаліцію для звільнення півострова. Це системна, регулярна робота, яка є частиною нашої зовнішньополітичної стратегії. Саміт Кримської платформи – це приклад того, що Україна ніколи не повинна сидіти, склавши руки, і чекати, коли хтось їй допоможе. Ми маємо виступати з реальними ініціативами, амбітними, іноді нахабними ініціативами. Маємо йти вперед і вести за собою партнерів. Ми вже за останні роки показали, що ми здатні це робити.